Моє вітання. В нашій студії знаходиться Світлана Македонська, начальниця Приморської міської військової адміністрації Бордянського району Запорізької області. Пані Світлана, я вас вітаю. Дуже приємно. Президент України Володимир Зеленський своїм указом, а саме номер 525 від цього 2022 року, утворив Приморську міську військову адміністрацію Бордянського району, власне, Запорізької області. Указ набрав чинності вже 22 липня. Пані Світлано, ви вже приступили до своїх обов'язків і, скажімо так, що сьогодні на повістці дня? Так, да, я приступила до своїх обов'язків майже з першого дня. Але протягом 2 тижнів я займалася тим, що я оформлювала цю структуру. Це реєстрація, робота з органами державного казначейства, це затвердження структури штатного розпису. І чим безпосередньо на сьогоднішній день займаюся я, так, ну, по-перше, треба з'ясувати взагалі, скільки у нас на сьогоднішній день людей залишилось в окупації по тих закладах і установах, і комунальних підприємств, які фінансуються з місцевого бюджету. Для чого? Для того, щоб видатки з місцевого бюджету були реалістичними. На сьогоднішній день є така проблема майже всіх громад, які знаходяться в окупації, це дефіцит надходжень до бюджету, тому що переважно це видатки, це доходи тільки ПДФО, тобто ті люди, які отримують заробітну платню за рахунок місцевого бюджету або державного, і є наповнювачами бюджету. Тобто ми маємо дефіцит бюджету по міських радах. І тому на сьогоднішній день треба розібратися, кому ми сплачуємо, скільки, в якому обсязі, і, можливо, у нас є потреба дефіциту коштів, і ми повинні звертатися до обласної воєнної адміністрації для того, щоб вирішити це питання. Якщо на сьогодні була утворена Приморська міська військова адміністрація, чи розширені повноваження? Маю на увазі, ось чи дійсно було необхідно створювати військову адміністрацію саме? Військова адміністрація, відповідно до законодавства, створюється в селах, селищах або містах, там, де виконкоми не можуть виконувати свої функції. То це основна підстава створення воєнної адміністрації. Але при цьому голова громади, він не втрачає своїх повноважень, він обраний народом, але коло його, скажімо так, відповідальності, воно в деяких питаннях обмежено. Тобто він співпрацює з головою воєнної адміністрації. Ви на сьогодні локально знаходитесь в Запоріжжі. Так. Чи вдається керувати дистанційно і чи, власне, маєте зв'язок безпосередньо з тими територіями? Ну, не тільки я знаходжусь в Запоріжжі, а всі території, всі районні адміністрації, вони знаходяться в Запоріжжі, всі голови громад знаходяться в місті Запоріжжі і дистанційно виконують свої обов'язки дистанційно. Є, ви питаєте, є ли там зв'язок? Да, зв'язок є, але... Ну, з метою убезпечення тих людей, які залишаються в окупації, я б, ну, не називала їх прізвищ, фамілії, там, які вони займають посади. Але ви можете контролювати, так, ті процеси? Я маю на увазі, наприклад, навіть роботу комунальних служб. Так. Безпосередньо віддаєте накази, скажімо так, да, дивитись, так, що так відбувається. Збираю інформацію і вирішуємо питання в межах наших повноважень і можливостей, в яких ми зараз опинилися. Тобто військовий перелік повноважень військових адміністрацій, який визначений чинним законодавством, він більш розширений за умови деокупації території. В умовах деокупації на сьогоднішній день ми можемо вирішувати питання фінансування, підтримки тих установ, які там знаходяться, перебувають і здійснюють свою статутну діяльність. Власне, якщо вже заговорили за комунальні служби, чи дійсно вдається їм, скажімо так, здійснювати свої повноваження, працювати? У нас на території Приморської ОТГ знаходяться два комунальних підприємства, які виконували свою статутну діяльність до останнього часу. Але тиждень тому на цих установах були призначені окупаційною владою нові керівники, тому дані підприємства переходять в управління окупаційної влади. Тобто це під примусом виходить, під що примусом. Людей змушують, залякують? Да. Під примусом людей змушують, залякують, але керівник цього підприємства – це місцевий житель-колаборант. А загалом, якщо подивитися на робочі місця, чи дійсно людям вдається працювати і чи чинять тиск на них? На сьогоднішній день ті установи, заклади, установи і підприємства, які фінансуються з місцевого бюджету, частково виконують свої обов'язки і фінансуються як з державного, так і з місцевого бюджету.
Щодо тиску окупантів, безперечно, тиск здійснюється, він шалений. Ну, наприклад, це заклади освіти, да, які зараз перед початком навчального року, вони відчувають, як ніхто інший, на себе цей тиск окупантів. Яким чином? Це обшуки вчителів. Окупанти на сьогоднішній день змушують вчителів підписувати такі, не знаю, документи, чи як його назвати, документи, в яких вчителі зобов'язуються не здійснювати дистанційне навчання. Інакше вони будуть депортовані за межі Запорізької області. Це перше. По-друге, вчителів залякують, вчителів, адміністрації закладів, там хто залишився, заступники директорів залякують тим, що якщо вони будуть здійснювати освітню діяльність, то їх депортують або відправлять в Маріуполь на розвали. Ну, різні психологічні такі засоби тиску на людей. Щодо фізичних засобів вчителів, ще таких, слава Богу, випадків не було, але є випадки, коли людей, які мають відношення до освіти, людей затримують. І зараз є випадки, коли ми навіть не знаємо, де знаходяться наші директори освітніх установ. Така ж ситуація у лікувальних закладів. Якщо наші лікарі працювали і вони до сьогоднішнього дня отримують заробітну плату з НСЗУ, то на сьогоднішній день там також призначено нове керівництво від окупаційної влади. І там змушують вже лікарів отримувати російські паспорти для того, щоб вони могли отримувати заробітну плату в рублях. Трохи з вами розділимо. Давайте, ви вже згадали за освітній процес, з урахуванням тієї ситуації, яку зараз описуєте, і яка дійсно відбувається на територіях. Як думаєте готуватися тоді до освітнього процесу, оскільки 1 вересня, як то кажуть, не за горами? Ну, це питання в багатьох колах обговорюється, початок навчального року, кількість дітей, що там залишилось. Якщо порівняти взагалі тенденцію по окупації, ну, якби наша Запорізька область має три сценарії. Це місто Запоріжжя, це місто, ті громади там, де ведуться бойові дії, і окупація, ті громади, які окуповані. Так от, там, де ведуться бойові дії, майже ноль дітей залишилось, тобто всі виїхали на підконтрольну територію. Там, де діти знаходяться в окупації, то більшість, майже 60% дітей залишаються на окупованих територіях. Тобто батьки вважають, якщо там не стріляють, то там безпечно. Організація навчального процесу з 1 вересня буде дистанційна. Більшість вчителів перебувають на підконтрольній території, і для цього департаментом освіти розробляються різноманітні заходи для організації навчання. Це, наприклад, такі освітні хаби, де вчителі зможуть готуватися до уроків, проводити уроки онлайн з дітьми, але все ж таки діти, які залишаються на окупованій території, процес навчання буде носити більш асинхронний характер, тобто дитина не може бути прив'язана до розкладу занять, до часу, а буде навчатися тоді, коли у неї буде нормальний інтернет, зв'язок, ну і можливість. Але на сьогоднішній день робота, яка ведеться, ми зараз також з'ясовуємо наш контингент, де знаходяться наші діти, хто є учасниками нашого навчального процесу. Тому що вересень місяць дуже важливий, це складання державної статистичної звітності, за якою потім буде формуватися бюджет і саме освітня державна субвенція. Якщо у нас буде в мережі нуль дітей, то і гроші на ці території, така ж сума грошей буде нараховуватися. Тому ми зацікавлені зберегти кожну нашу дитину, для того, щоб ми ж віримо в ЗСУ, віримо в деокупацію, да? Збираємося додому, що наші діточки повернуться до нас в школу і нам вистачить грошей на оплату праці вчителів. І друге питання, ви згадали також за медицину. Ось тут на сьогодні, чи мають змогу дійсно отримувати жителі медичні послуги, чи працюють аптеки? Ви знаєте, я з початку війни, я тривалий час перебувала в окупації. Я виїхала, приїхала до міста Запоріжжя 4 травня. І перші місяці були дуже складні, не було, а в аптеках не було ніяких ліків, ліки не там волонтерами передавалися. І навіть я була свідком того, як у сімейного лікаря медична сестра, вона там ту пластиночку на три частини розділяла для того, щоб всім там по дві таблеточки, да, людям надати. Взагалі весь час лікарня трималась на старих запасах медичних засобів, там розходників і таке інше, те, що було в запасах, тому що
ми знаходимося в окупації, і надходжень до лікарні ніяких не було. Але працівники лікарні, вони працювали організовано, надавали послуги медичні, і не тільки це була консультація сімейного лікаря, там призначення, а й лікування в умовах стаціонару. На сьогоднішній день ситуація така, що ми вже свої резерви майже витрачено, всі резерви, і зараз окупанти, вони обіцяють, що ми вам все там привеземо, ми вас там забезпечимо, ми будемо вам, навіть вони вже, лікарі отримували зарплату в рублях протягом 2 місяців. Ну, тобто контроля, скажімо так, з боку держави за закладами, медичними установами, лікувальними закладами, у нас сьогодні контроль такий втрачений. Чому? Тому що первинна ланка, був заарештований головний лікар, він не може виконувати свої обов'язки. У нього було відібрано токени, печатка, статутні документи. Вторинна ланка, там призначен головний лікар від окупантів, і вони навіть провели реформу, вони об'єднали ці 2 установи в одну. Тобто на свій лад вже на зробили, лад, як да. вони вважають? Вони зробили на свій лад. Більш того, багато лікарів вже виїхало на підконтрольну територію, які не згодні працювати на таких умовах. І окупаційна влада, яка представляє медичну галузь, у них зовсім інші протоколи для лікування. А наші лікарі, вони здійснюють свої повноваження відповідно до наших протоколів. Тобто, як лікувати людину, таке неузгодження. На сьогоднішній день, ми не можемо сказати, що ми втратили взагалі лікувальні заклади. Тобто, люди все одно надають допомогу мешканцям нашої громади, але вони дуже в важких умовах працюють. А ось вирватися, виїхати з окупації мають змогу? Мають змогу, всі мають змогу. І у кого є бажання, всі мають змогу виїхати з окупації. Я знаю, що тариф, щоб доїхати до Запоріжжя, різний, від 2 до 5 тисяч гривень. Є волонтери, які вивозять людей з інвалідністю, багатодітних, малозабезпечених, є такі люди. І судячи по тому, яка черга стоїть на Васильівці, то попит людей не зменшується, особливо перед початком навчального року. Дуже багата кількість виїжджає родин з дітьми. Майже кожного дня. Щодо тарифу, власне, ось цей тариф вимагають окупанти сплачувати, ні, чи це беруть перевізники? Це перевізники такий тариф встановлюють. Тобто люди домовляються, люди виїжджають своїм транспортом, люди там об'єднуються. Тобто виїхати звідки можна. Тобто, знаєте, у людей така ілюзія, що ми у безпеці. Ну як ми можемо бути у безпеці, коли поряд проїжджають танки, ходять озброєні люди? І коли ти довго перебуваєш в окупації, така, знаєте, відбувається трансформація свідомості, ти наче звикаєш до цієї картинки. Так що, як ти в перші дні там лякався, коли бачив БТР і солдатів, да, то потім ти звикаєш, от і ти йдеш, і вони їдуть. Я думаю, що люди, які перебувають в окупації і не виїжджають, у всіх різні ситуації. Це літні батьки. Там немає грошей, нема куди поїхати. Тому що люди, коли приїжджають до Запоріжжя і думають, що тут у нас є місця, де ми можемо тривалий час знаходитися, це також не є дійсністю, тому що дуже велика кількість, Запорізька область як транзитна, да, приїжджає і далі рухається в напрямок там, в бік західної країни або за кордон. Ну, і людей, дуже багато людей, які вони, знаєте, як у відчаї, а далі, що далі? Тобто треба продумувати свій маршрут заздалегідь, що більше місяця тут в Запоріжжі ти не можеш знаходитися в інтернатах, в садочках, проживати, тому що кожен день приїжджають нові люди, і вони мають також отримати тимчасовий прихисток. Тобто, умовно кажучи, люди і заручники ситуації, ті, хто не мають куди їхати, вони вимушені перебувати в окупації, так. Ті, хто можуть, ті мають змогу кудись виїхати. Ті, хто мають родичів, знайомих, вони стараються виїхати так, щоб кудись їхати конкретно, де вони можуть перебувати там тривалий час або деякий час. Ну, тобто, приїхати до Запоріжжя і в очікуванні, що зараз ти одразу получиш ВПО, нарахування, це також треба чекати тривалий час. І де жити в Запоріжжі? В Запоріжжі можна отримати тимчасовий прихисток. Далі треба людям самим вже вирішувати, де вони будуть далі продовжувати перебувати, поки ми не можемо змоги повернутися додому.
Пані Світлано, ви зазначили, що також перебували в окупації до травня. Знаємо, що у березні російські окупанти, російські війська викрадали міського голову Приморська Олександра Кошелевича, власне, який з перших днів окупації також з мирними жителями виходив на мітинги, на акції протесту. Потім вони увірвалися до його рідних будинок. Ось вам не страшно було перебувати і вже як ви приступили до своїх обов'язків як начальниця Приморської міської військової адміністрації, чи не страшно? Так, да, я була свідком всіх цих подій і наших таких проукраїнських, наших таких майданних рухів. І то, коли викрали Олександра Івановича, хочу сказати, що наш голова, він має дуже проукраїнську позицію, за що йому дуже вдячна і мешканці нашої громади. І він був вимушений виїхати разом з батьками, тому що це, ну, він би не змог управляти громадою, знаходячись в окупації взагалі, від слова «взагалі». Тому я, деякі люди, можливо, для цього ставляться неоднозначно там, але я вважаю, що він зробив на той час правильно. І страшно ли, боюсь ли я, да, страшно. Ну, ті події, які відбувалися зі мною з 24 лютого, я вже не боюсь нічого. Тобто ви вже так, знаєте, зі своєю всією відвагою, надивлячись те, що пережили в окупації, так, і вже тепер, так, знаючи, який досвід можете взяти. Всі люди, які перебували в окупації, вони так чи інакше, ну, особливо люди, які мають відношення до влади, управляють якимись процесами, до всіх приходили співробітники ФСБ разом із солдатами, до мене, до мої також. І до рідних також, так виходить, якщо і дивляться, рідних, що ви... Да. При посаді, то, значить, можна чинити тиск. Я виїхала 3 травня, і 3 травня в 10-й годині за мною вже прийшли другий раз. Тобто у них відбувається знайомство перший раз, дуже, так скажемо, дружелюбне, якщо можна так сказати, ну, тобто без особого тиску. Другий раз це вже тримають людину деякий час у камері або в підвалі, наскільки вона там міцна, витримка. Ну, якщо не домовляються, то далі вже... такі активісти або, ну, керівники структур, вони можуть оказатися і у заточенні, там, в тюрмі. Тобто таким чином окупанти схиляють, так би мовити, на свій бік. Да, так схиляють на свій бік, да. А як щодо, власне, утисків? Чи зазнають утисків безпосередньо на окупованих територіях саме українці і представники національних меншин? Ну, ви знаєте, що у нас найбільша, напевно, діаспора болгарського населення. Я хочу сказати, я теж їм дуже вдячна, тому що з перших днів війни вони, багато людей, вони сприяли тому, щоб наші етнічні болгари могли виїхати до Республіки Болгарії, перебувають там і досі деякі, да? Деякі наші громадяни. Щодо тиску, відповідно до по етнічному признаку, до болгар і українців, Я не можу сказати, що такі факти були конкретні, що тиск чинили принципово до українців або болгар. Але сама присутність, ідеологія, ті наративи, що вони проголошують, вони говорять про те, що до всієї нашої української нації у них ненависть і все, що пов'язано з Україною, повинно зникнути. Навіть ті такі речі, які знаходяться в школі, наприклад, якась там агітація, там, або прапорець, або якийсь банер, все це вже знищено в школах, знищено від слова взагалі. І відбувається таке нав'язування, ну, пофарбували там міст, пофарбували там триколор, ще якесь там, якусь там стелу. Ну, от це і говорить про те, що вся наша українська ідентичність в їх розумінні повинна бути знищена. Ви передали моє запитання, тільки хотів сказати, що утисків зазнають не лише національні меншини, а вони знищують взагалі все. Да. Знаю, наприклад, що у Бердянську російські окупаційні сили збирали паспортні дані, аби фальсифікувати псевдореферендуми. Така ситуація лише у Бердянську чи, наприклад, і в Приморську? Ні, така ситуація і в Приморську, і в населених пунктах Приморської територіальної громади. Яким чином це відбувається, цей процес? Ну, я вам про лікарню вже розповіла, що збираються паспортні дані бажаючих отримати російський паспорт. Але за весь час окупації дуже часто проводяться такі зачистки, вони називають. Коли вони приїжджають в села, проводять обшуки в домівках людей і переписують паспортні дані. Переписують паспортні дані на блокпостах, коли люди перетинають блокпости, там рухаються, наприклад, в бік Бердянська або Мелітополя,
для чого це збираються паспортні дані? Саме для того, щоб провести псевдореферендум, використовуючи паспортні дані громадян. І люди можуть навіть не знати про це і фізично не бути присутніми при голосуванні. Але їх паспортні дані вже є. Але треба розуміти людей, що люди це роблять, більшість людей це роблять не за власною волею, а під дулою автомата, коли у тебе повна хата озброєних солдат, ну, звісно ж, ти покажеш свій паспорт, і вони його сфотографують чи перепишуть. Тобто на сьогодні уникнути цього ніяк неможливо, не можна. Да. Якщо говоримо, наприклад, про той же партизанський рух, чи діє він? Чи вдається якось протидіяти окупантам? Діє. Знову ж таки, з метою убезпечити людей, які знаходяться там. Я взагалі пишаюся своїм містом, тому що Приморськ таке маленьке містечко, але за всі ці місяці окупації не знайшлось людини в Приморську, яка б стала гауляйтером міста. От розумієте, а вони схиляли багатьох людей, я знаю, що почолили владу в окупаційній комендатурі, чи як вони її називають, військові адміністрації, чи як вони їх називають правильно. Це дуже хороший показник, що все-таки люди мають позицію, да, незважаючи на ту кількість колаборантів, яка є. Партизанський дух є, рух є, і це дуже важливо для людей. Це, знаєте, піднімає дух, настрій, віру в те, що ми Україна, коли ти бачиш скрізь російські флаги, російську символіку, російські атрибути, тих солдат в цій формі, то здається, що це все, це вже назавжди. І тому такий рух, який відбувається в наших містах і селах, ну, наприклад, там що листівки або атрибутика українська там на деревах, ленточки розвішують, ну, много різних придумують способів, або на асфальті, навіть на морі пишуть «Слава ЗСУ», «Слава Україні», на пляжі, на піску. То це, безперечно, дуже важливо для людей. Підтримка. Підтримка, да. Власне, Приморськ і навколишні населені пункти – це курортні містечка. Зрозуміло, що через окупантів сьогодні говорити про курортний сезон неможливо, але ж все-таки, що з цим, власне, чи окупанти захоплюють бази відпочинку? Чи змушують тих, хто раніше, наприклад, надавав свої будиночки для відпочивальників, робити це і віддавати будиночки окупантам? Що з цим відбувається? Ну, якщо порівнювати з іншими містами, де от містами і селами, які окуповані, де окупанти заселяються солдати в дома мирних мешканців, Приморську інша ситуація. Солдати, у них в розпорядженні все узбережжя, і вони там тривалий час перебували саме в тих базах відпочинку, які на сьогоднішній день не працюють. Поодиночні випадки тих баз відпочинку, які відкрили свою діяльність і приймають відпочиваючих, навіть не знаю звідки, з того, що я знаю, це відпочиваючі з Російської Федерації, звідки вони приїхали, з ДНР, можливо, або ЛНР, такої інформації немає. Тобто курортного сезону немає, узбережжя пусте, бази відпочинку, оскільки вони не працюють, вони в такому нехайному, занедбаному стані, трава, хтось там буде прибирати. Ну, тому окупанти, сьогодні вони, перед ними стоїть завдання відкрити там базу, колишній лагер, табір дитячий був, там будуть перебувати люди, які з слів окупаційної влади будуть відновлювати нам газопостачання. А чого нам його відновлювати? Воно ж у нас газопостачання, трубопровод не зруйновано, у нас подача газу відсутня з початку війни. А вузол роздачі газу, він в нормальному задовільному стані. Тобто так. Зараз повернемося до газопостачання, але перед тим люди, які здебільшого жили лише з курортного сезону, скільки заробляли на базах відпочинку, на тому, що здавали будиночки. Як зараз? Чи, можливо, знаєте, що вони, можливо, чимось іншим почали займатися, аби дійсно якось виживати? Ну, насправді, виживати людям дуже важко в Приморську, тому що ви праві, що Приморськ у нас курортне містечко, і 50% населення, вони працюють сезонно на базах відпочинку, а потім становиться в центр зайнятості. Зараз вони залишені взагалі без грошей. Дуже важко не тільки людям працюючим, а взагалі всьому населенню, яке там опинилося. Це пенсіонери, це люди, які отримували соціальні виплати і зараз не мають такої можливості. Тому що для того, у кого закінчилася там перереєстрація, таким сім'ям треба виїхати на підконтрольну територію і потім відновляться соціальні виплати. Пенсіонери, які отримували пенсію на картки, вона надходить, а пенсіонери, які отримували пенсію через Укрпошту, зараз вони в самому такому дуже
незавідному становищі знаходяться, тому що вони не отримують пенсію. Як вони виживають? Виживають з того, що у всіх майже приморські є городи, але ж розумієте, що крім того, що ти сам виростив на підвір'ї, ще треба придбати якісь продукти харчування, там, миючі засоби, там, средства лічної гігієни. Тобто люди залишилися без грошей. Тому молоді люди стараються виїхати з дітьми для того, щоб влаштуватись на роботу в інших містах України. А от пенсіонери і соціально незахищена така верства населення, вони зараз перебувають в гуманітарній катастрофі. І надати туди гуманітарку повноцінно також немає можливості, тому що окупаційна влада не пропускає гуманітарні грузи. У нас гуманітарка приходила в перші місяці війни. Далі все? Все. Тобто люди, скажімо так, не те, що на межі, вони вже безпосередньо в гуманітарній кризі? Вони вже в гуманітарній кризі. Чекають деокупації, виходить так. Чекають всі деокупації, да. І тому, ви знаєте, от пенсіонери, які не отримують пенсію взагалі, вони переоформлюють російські паспорти для того, щоб отримувати російську пенсію і просто вижити. Бо іншого способу поки іншого немає. Іншого способу немає, да. Власне, маємо ще запитання. Ви згадали за газопостачання, оскільки від початку війни немає газопостачання, але ж скоро вже кінець літа і скоро вже осінь, далі зима. Як з цим бути? Що робити людям? Ну, у нас більшість частного сектору, приморська, і сіл, більшості сіл опалюються газом. У нас централізоване газопостачання. Тут велика проблема, тому що з 24 февраля ми всі перейшли на альтернативні види опалення, це каміни, кондиціонери, мережі електричні також зазнали великого навантаження. Так ми дожили до весни. Але от початок опалювального сезону – це взагалі страшно, і на сьогоднішній день влада рекомендує людям виїжджати або поселятися в домівки там, де є альтернативний вид опалення, тверде опалення. Щодо комунальних установ і підприємств, ми провели аналіз. У нас більшість опалюється – це електропостачання, декілька установ є вугілля, вони забезпечені. Ну, слава Богу, що вся наша інфраструктура ціла, не ушкоджена, всі газові котельні в нормальному, належному стані, і електрокотли всі працюють, але ж проблема в тому взагалі, як відновити газопостачання. Ну, сьогодні орки, вони декламують те, що буде газ дешевий, і світло буде дешеве, і вода там буде стоїть копійки, і якісь проводять заходи щодо там підключення до газогону. Не знаю, наскільки це у них вийде, але це проблема, яку вирішити в умовах окупації неможливо. Але на сьогодні ми можемо говорити про те, що у людей є електроенергія і є вода. Є електроенергія, є вода, немає газу. З 24-го майже февраля, не з 24-го, там з початку березня у нас вже не було газопостачання. Ні в Бердянську, ні в Приморську, ні на всіх територіях. Тобто треба людям зараз вже починати готуватися до зими поселення. Да, людям треба готуватися до зими поселення. Яким чином? Яким чином, якщо людина живе в будинку, який опалюється газом? Тобто або переобладнувати котел там на тверде паливний. Що також неможливо, де взяти той котел. У нас кількість товарів, в таких спеціальних товарів, вона вже не те, що обмежена, взагалі відсутня. Тобто зараз проблема придбати такі елементарні речі, для того, щоб зробити там ремонт, полагодити водогін чи щось. Його просто немає. Тобто перевізники привозять там адресні посилки з Запоріжжя. Люди якось так думають, деякі люди вже готуються к зимі яким чином? Що вже посадок в окрузі не залишилось. Заготовлюють дрова ті, хто мають пічне опалення або мають радіотоплювальні котли. У більшості людей, особливо у тих, хто у кого газове опалення, вони цю проблему самотужки не вирішать. Тобто, як вони будуть зимувати цю зиму, це страшно. Тому і говорить влада, що виїжджаєте, наступає зима. Зима і в Запоріжжі не буде простою, да? В багатоквартирних домах. Де не тільки. Тому бо такі пункти обогріву, які плануються, це про що говорить? Що у нас готуємося до найгіршого сценарію. А в окупації допомогти людям з обогрівом, дати туди якийсь альтернативний вид палива з нашої території, це також не є можливим на сьогоднішній день.
На сьогодні лишається вірити в Збройні Сили України і чекати деокупації. Ну, тільки на цьому, ви знаєте, всі люди, які знаходяться тут, всі мріють повернутися додому. Навіть без газу або світла було. Навіть в, ну, в тих умовах, в яких там зараз виживають люди. Людям зараз дуже важко. От, розумієте, скрізь російські товари, скрізь російські ліки. І якщо вони купляють українські товари, то вони втричі коштують дорого, ніж у місті, наприклад, Запоріжжя. Люди, які, коли вони приїжджають до Запоріжжя, от я от чую там в супермаркеті, о, а тут карточкою можна розрахуватися. Це говорить про те, що людина приїхала з окупації. Уявляєте, це для них такі речі визивають у них, ну, здивування. О, дивіться, скільки тут продуктів. Ну, особливо це діти кажуть. Це страшно слухати. Тому ми віримо, що це 100% відбудеться. І ми повернемося до своїх домівок, і наші діти повернуться до наших шкіл. І ми будемо жити вже, знаєте, в іншій реальності. Якщо ми завжди говорили про оптимізацію мережі, і це завжди було таке, знаєте, бурхливе обговорення в батьківських колах, там, в соцмережах, да, то зараз орки оптимізували нам все вже. З 11 закладів освіти Приморська ОТГ зробили один. І все. І всі, і люди, і деякі люди за власним бажанням туди повели своїх дітей. Так от. Тому люди лишаються заручниками. Люди лишаються, дехто лишається заручниками, а дехто це робить свідомо. І така категорія людей є, які, для яких цей вибір свідомий. А є й такі, яка різниця, ліж би школа була. Ну, і така категорія людей є. Але роботи після деокупації дуже багато. У нас не повинно бути розкола нашого суспільства по якимось признакам таким, ти за красних, я за зелених. Треба зшивати наше, згуртувати наше суспільство для того, щоб ми могли працювати, відновлювати економіку наших громад і держави в цілому. Пані Світлана, я вам дуже дякую за розмову. Я впевнена, що ще будемо повертатися неодноразово до питань, які будуть виникати. Але хотілося б вже повертатися до розмови, коли буде деокупація. Будемо вірити, що вона відбудеться якнайшвидше. Обов'язково так і буде. Так і буде. Нашим глядачам і нашим слухачам нагадую, що в нашій студії знаходиться Світлана Македонська, начальниця Приморської міської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області. Залишайтеся Суспільними.